важливий момент. 100 років виповнилося цьогоріч відділом державної реєстрації актів цивільного стану, каже начальник відділу управління держреєстрації Тетяна Витко. Протягом цього століття органи реєстрації актів цивільного стану змінювалися, розвивалися. І наразі з органів, які по суті здійснили технічну функцію щодо реєстрації народження, шлюбу, наприклад, видачі відповідних документів, вони перетворились ось в такі сучасні, світлі, просторі офіси для надання послуг громадянам. Сьогодні вирішили подати заяву на реєстрацію шлюбу мешканці Кам'янця-Подільського Віктор та Ірина. Кажуть, вже давно разом. Заяву на розпис. Збираємося одружуватися. Вистро, хвилин 10, да, не більше. Хвилин 10? Тут не скучно, більше. Тут сьогодні не скучно. 17 років працює у відділі провідний спеціаліст Алла Гуцул. За її словами, зараз у відділі працює 15 людей. Жінка вважає, такі сучасні офіси значно полегшують роботу. Заяви ми приймаємо на державну реєстрацію народження, заяви на повторну видачу документів, і так само народження, шлюби, розірвання, зміна імені, також видача витягів з державного реєстру, так само про народження, про шлюб. Ну, там їх багато варіантів. І ще ми представляємо апостолі, цим займаємося так у відділі нашому. Ну, такий обширний наш формат. Ремонт та оснащення обійшовся юстицією області майже у півмільйона гривень, каже начальник юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. Тут умови, які люди чекали десятиріччями від органів державної влади, ми сьогодні реалізуємо в життя. Приємно, що це робимо дійсно ми за кошти фактично свої спецфонду, які заробили самі ж області, самі драти заробили, нотаріуси. Це спільні кошти, які сьогодні використовуються для таких ремонтів. Якщо грамотно і ефективно використовувати кошти, кожна сфера, де працює сьогодні держава, може мати таке гарне обличчя. Віктор Хотяк додає, тепер громадяни витрачатимуть менше часу на оформлення документів. В середньому одна функція від 8 до 13 хвилин. Це на сьогодні дійсно є досить серйозним показником, тому що коли були інші умови, це могло займатися до півгодини і так далі. На сьогодні є доступні 15 послуг в сфері держреєстрації. Мова йде про народження дитини, мова йде про одруження, мова йде про зміну імені, про отримання дубліката будь-якого документа, який отримується в драці. І ці послуги є не тільки швидкими, а й комфортними для людей. Цьогоріч Кам'янець-Подільський став третім і завершальним містом, де відкрили офіс Open Space. Перші два з'явилися у Хмельницькому та Шепетівці. Загалом в Україні діє 49 таких офісів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.